Сьогодні у новітній історії України знаменна дата. Перша річниця визволення Маріуполя від незаконних збройних формувань ДНР, які минулої весни спробували захопити владу у місті. Все відбувалось за одним сценарієм. Мітинг, розігрітий гаслами та горілкою, натовп, барикади і група перевірених професіоналів, які штурмують будівлі. Дуже швидко ці професіонали перетворились на озброєних бойовиків, а потім стали масово роздавати зброю населенню. 13 квітня 2014 року будівля міської ради була захоплена, на ній встановили прапори ДНР. Південному форпосту України довелось пройти нелегкий тест на патріотизм. Надцятого червня минулого року Маріуполь прокинувся від потужних вибухів та пострілів. О 4:50 у місті поновилась активна фаза антитерористичної операції. Спецоперація складалась з декількох частин. У першу чергу штурмова група бійців батальйону «Азов» атакувала укріплення терористів. Бійці Національної гвардії батальйону «Дніпро-1» по периметру взяли місто в оточення, аби не допустити масового виїзду терористів та вивозу зброї. Блокпости забезпечували військові збройних сил України. Допомога надходила також від членів правого сектору та місцевих активістів. Сьогодні маріупольці згадують, звільнення міста почалося ще 9 травня, а 13 червня пройшла завершальна операція зачистки міста від бойовиків. О штурмі штабу ДНР, який доволі вже серйозно залишився на той момент в місті Маріуполі, і були вже і бетонні блоки, і барикади, які просто так не візьмеш. Уже було дуже багато інформації про те, що привезено доволі велике кількість оружия, зайшли доволі велике кількість бойовиків, не слов'янської внешності. Спочатку терористам запропонували здатись, а вже о 8 ранку активна фаза АТО була майже завершена. Спротив бойовиків було придушено. Весь раніше укріплений терористами район на одній з вулиць міста відійшов під контроль спецбатальйону «Азов». Заступник командира тоді ще батальйону «Азов» пригадує той день. Все тоді було складно, тому що ребята нервничали. Це перший наш такий екзамен був, грубо говоря, вступительний. Которые мы понимали, или нам доверят и поймут, что мы умеем воевать и спроможно, или все-таки нам не будут доверять и оружие перестанут давать. Операция проходила таким образом, что больше суток никто не спал. В особенности я разрабатывал план, схемы, высчитывали почасовую операцию и этапы ее. Впоследствии уже, когда вы въезжали в город в 4 утра, ну, знаете, как и мандраж прошел, когда первые пули полетели. Дальше уже было слажено, потому что до этого у нас были построены в Бердянске полностью похожая территория. Мы знали примерно, как противник расположен, как он уже нас будет встречать огнем. Ну, естественно, уже дальше было только одно. То есть, или мы, или они. Ну, у нас все получилось, Бог був на нашій стороні. Спецоперація готувалась понад 3 тижні. Командування «Азова» розробило план дій. Прораховувався кожен крок. Ми вже внедрили на той момент 3 агентів в групу «Чечена». Ми вже розуміли, що ми можемо самі справитися, у нас є можливості, ми до цього вже починали готуватися. Нам дали добро, і 2 тижні ребята повністю, група «Боцмана» одна, це штурмова, яка заходила з Греческої, вторая з Георгіївської, це група «Гала». Вот эти 2 группы, они по своим улицам выстроили макеты и готовили. Полностью 2 недели тренировались. Мы подсчитали время БК, если нужна будет ротация и какое оцепление нужно от смежных сил. В спецоперації взяли участь 150 бійців спецбатальйону «Азов», 2 роти спецбатальйону «Дніпро» і Національної гвардії та спецназ МВС. У результаті операції було знищено укріпрайон по вулиці Грецькій, ліквідовано 5 бойовиків та їхня військова техніка. На всіх адмінбудівлях замайоріли українські прапори. Минув рік. Сьогодні Маріуполь прифронтовий. Населені пункти поблизу постійно обстрілюють бойовики. Але маріупольці бачать своє майбутнє лише з Україною. Год назад ребята проявили себя достойно. Ребята сделали так, чтобы в городе не было бандитов. Это была самая главная задача, любой ценой. Убрать бандитов из города. Специальная группа батальона «Азов» тогда, во главе с Андреем Белецким и бойцами Нацгвардии, провели эту операцию. И бандиты были выброшены из города. І більше сюди не вернулись. І більше сюди не вернуться.
Сьогодні тут пройшла низка урочистих заходів, присвячених річниці визволення міста від так званої ДНР, а також відкрили пам'ятний знак захисникам. Наталія Ячкалова, телевізійні новини Миколаївщини.